Наступна подія у випуску програми «Час» стосується роботи Верховної Ради. Спрощення розмитнення, протидія рейдерству, захист позичальників. Соціально спрямовані закони на цьому тижні ухвалила Верховна Рада України. Участь у роботі парламенту взяли народні депутати, лідери партії «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко. Впродовж пленарного тижня українські парламентарі ухвалили важливі закони, що дозволять громадянам вирішити ряд наболілих питань. Розмитнення автомобілів, ухвалені закони про тимчасове спрощення митного оформлення транспортних засобів, ввезених на митну територію України. Встановлено пільговий період розмитнення легкових автомобілів та причепів до них, так звані євробляхи, а також сплати акцизного податку за спеціальною формулою. Ухвалено за основу законопроєкт щодо протидії рейдерства, яким вдосконалили механізми запобігання незаконному захопленню корпоративних прав та майна, включно з земельними ділянками. За надання недостовірної інформації у деклараціях передбачається посилення кримінальної відповідальності. Верховна Рада ухвалила і низку законів, спрямованих на захист прав позичальників за кредитами в іноземній валюті, в тому числі і щодо реструктуризації боргів за кредитами в іноземній валюті та списання неустойки за цими кредитними угодами.